Слава Ісусу Христу! Kochani moi, Дорогі мої, jedną одна з найкрасивіших катехез, про яку можна говорити, це катехеза про надію. to jest cnota, która Це чеснота, яка чомусь забувається, або, я б сказав, недооцінена у нашому духовному житті. nadzieja Надія to nie jest tylko – це не просто оптимізм, optymistyczny, що я оптимістично дивлюся в майбутнє, що я такий природжений оптиміст. dlatego że Тому що я знаю багатьох оптимістів, і ви, мабуть, також, які є оптимістами, kiedy jakoś коли якось іде це життя. Але коли це життя випробовує, kiedy to życie коли це життя добиває до землі, kiedy jest naprawdę коли насправді дуже погано, wtedy тоді важко бути оптимістом. nadzieja z czymś Ви зробили głębszym. щось набагато глибше. Надія в чомусь набагато глибшому. Вона вкорінена в Господі, який є безмежно добрий. I z największego І від найбільшого прокляття Він може принести найбільше благословення. Jeśli Якщо моє життя є життям важким, якщо моє життя є життям, в якому я відчуваю зло, страждання, біль, to тоді, якщо я занурений в чесноті надії, cały я czas постійно переконаний, przekonany o tym, że що wszystko все jest добре, dobrze, wszystko jest tak, все jak є так, як Бог chce. того хоче, I ufam і mocno, повністю Йому довіряю. że z tego, co wydaje І з się того, що здається być przekleństwem, прокляттям у моєму житті, Він перетворить на наймогутніше благословення. Тому що коли я дивлюсь хоча б на хрест, największe przekleństwo, найбільше прокляття в історії jakie kiedykolwiek w historii świata людства, ta planeta doświadczyła, яке ця планета пережила, це прокляття боговбивства. zabiliśmy Ми вбили Бога. I jeśli Bóg Якщо Бог z bogobójstwa wyprowadził з боговбивства перетворив найбільше благословіння, odkupienie відкуплення wszystkich, всіх нас, to jakże то як же tych naszych osobistych тоді з наших особистих мук, проблемів, проклять nie wyprowadzi Він не принесе найчудовіших плодів благословіння? Jeśli Якщо ти дійсно живеш з чеснотою надії, i ta nadzieja і ця надія глибоко вкорінена в тобі, to pomimo naprawdę це незважаючи на дійсно різні випробування болю та страждань, płyniesz прямуєте прямо до місця призначення зі спокоєм серця, будучи впевнений, що Бог вірний i wypełnisz і виконає всі обітниці, які Він тобі дав, chociażby w swoim. хоча б ті зі Слова Божого. Święty Paweł mówi, Святий Павло каже так: nie sądzę, «Я не думаю, żeby що ми ставимо страждання сьогодення на рівні з славою, która яка повинна у нас об'явитися». jest bardzo ciekawa. Це дуже цікаво. On cały czas pokazuje, Він весь час показує, що надія jest wpatrzenie – це погляд на славу, która яка має się відкритися objawić dla każdego. кожному з нас. My już Ми вже живемо у славі Божій, як діти Божі, ochrzczeni, охрещені, які є оселою всемогутнього Бога. mamy się nauczyć Ми повинні навчитися жити у тій славі, але очікувати славу, яку Він приготував для нас. Jak mówi święty Paweł, Як каже святий Павло, бо не бачило ще око, вухо не чуло, і навіть серце людини co не зможе зрозуміти, що Бог приготував для тих, які люблять Його. I to jest kolejny, І це ще один фундамент нашої надії. choćbyśmy Навіть якщо у нас було б дуже важке життя, навіть якщо ми переходимо від страждань до страждань, jesteśmy ми zapatrzeni зосереджені на тому, що Бог приготував для мене, dla mnie, którego для мене, який любить Його, ani oko nie те, чого око не бачило, вухо не чуло, і те, що серце людини не зможе зрозуміти, що Бог приготував, jeśli якщо я люблю Його. kiedyś Одного разу одна із святих дуже розгнівалась на Ісуса. Вона пережила дуже важкі цькування з боку ієрархії церкви та зі сторони інших людей, і в один момент вона каже: «Господи, я більше не витримую». Ісус дивиться на неї і здивовано каже: «Коли б ти знала, яку славу я готую для тебе на небі, то не ти б не просила в мене навіть трішки зменшити твоїх страждань. Якби ти знала, яку славу я готую тобі на небі». Дорогі мої, головною чеснотою надії є Бог. Бог вірний, милостивий і милосердний. Він є головою чеснотою надії.
Пам'ятаєте, коли ми були маленькими, перед святим причастям, to ми навчилися розумінню, що означає чеснота надії, в такому простому формулюванні. ufam Довіряю тобі, boś Ty бо ти вірний, wszechmocny всемогутній і miłosierny. милосердний. Dasz mi Подаш мені прощення гріхів, łaskę благодать wieczną. і вічне спасіння. Drugim Другим елементом чесноти надії jest є надія nadzieja odpuszczenia прощення гріхів, nadzieja надія zbawienia спасіння naszej нашої duszy. душі. Czyli to, co Тобто те, що обіцяє нам Бог. І кожна обітниця, яка є в Його Слові, która jest złożona w Jego Słowie. Można powiedzieć, можна że сказати, що серцем надії є довіра. to, jak Те, як bardzo сильно я довіряю obietnice, тим które On обіцянкам, złożył які Він дав мені, osobiście w особисто swoim в Його Słowie, Слові, co те, zapowiedział, що Він że сказав, uczyni w moim що życiu, зробить у моєму jest житті, fundamentem є основою naszej надії, ufności. довіра. Dzisiaj, jak Сьогодні, як ніколи, ми potrzebujemy потребуємо ufności, довіри nadziei і надії w obliczu tego стосовно wszystkiego, того, через що przez co ми dzisiaj сьогодні przechodzimy. проходимо. Ще кілька днів тому Ще głosiłem кілька днів w тому Gdyni i w Gdyni. я проповідував в Римі, в Гниді і Тримісті, і кажуть священники, які працюють у вузах, що W зараз tej chwili є драматичний час, коли кожного тижня якийсь підліток, jakiś nastolatek якийсь w jakiejś старшій школі samobójstwa. закінчує життя самобивством. Щотижня. Z taką З такою інтенсивністю. Ви собі уявляєте? Tutaj słyszę od kapłanów, Ось я чую від священиків, що у вересні dwa samobójstwa, сталося 2 dwoje вбивства. nastolatków. Війна підлітків, які вбили один одного. Dzieciaki już Вже маленькі діти nie dają не sobie справляються зі своїм життям. Młodzi ludzie Молоді люди są w takiej так sytuacji, страждають, że що психологи, психіатри, терапевти не встигають їх всіх прийняти. możliwość każdego przyjęcia. Шлюби розпадаються. Rozpadają się małżeństwa na potęgę. Потужно. Dobrze, w Ви Warszawie, добре знаєте, у Варшаві вже кожен другий шлюб розпадається. w Polsce co У trzeci Польщі małżeństwo. розпадається кожен третій шлюб. To są wszystko Це все потім є наслідками травм та руйнувань. І для сімейних пар, але перш за все для дітей та молоді. З тих сімей, де шлюб розпався. І в зв'язку з цим є дуже легко опуститися в стан безнадії. Коли ти дозволяєш собі, щоб безнадія заволоділа твоїм серцем, то почнеш жити безнадійно, дозволяючи, щоб безнадія заволоділа моїм серцем, мій спосіб мислення. Тоді дуже легко відкритий шлях до депресії глибокої, помірної, обмеженої, до того ступеня, коли не маємо вже сил до життя, до радості життя, до життєвого ентузіазму, до життєвої перемоги. Тому нам потрібна надія, як повітря, дорогі. Сьогодні понад усе нам потрібна надія. А серцем надії є довіра. Що Ісус говорить сестрі Фаустині про довіру? Благодать мого милосердя походить з одного, і це довіра. Чим більше душа довіряє, тим більше вона отримає. Великою розрадою душі є безмежна довіра. Бо в такій душі я вилию всі скарби моїх милостей. Я радий, що вони бажають більше, тому що моїм бажанням є віддавати багато і дуже багато. Але засмучує мене те, коли душі мало вимагають і закривають свої серця. Тут ми маємо суть надії, за словами Ісуса. Благодать мого милосердя походить з одного, і це довіра. Я радий, що душі бажають більше, тому що моїм бажанням є віддати багато і дуже багато. Дорогі мої, ми діти вічності, ми тут лише на деякий час. До створення світу Бог носив нас у своєму серці. Він тебе бачив, Він тебе полюбив до створення світу.
перед створенням stwarzać світу ex nihilo przez Słowo Boże через Слово Боже 15 miliardów 15 мільярдів років тому, кажуть вчені. On już cię Він уже бачив тебе у своєму серці, już cię umiłował, уже любив тебе, już cię nosił. він уже носив тебе під серцем. Jesteśmy dziećmi, Ми діти вічності, які приходимо сюди лише на мить. Та мить схожа на одне моргання ока. Ми живемо кілька десятків років лише з однією метою, щоб бути коханими у міру Божої любові, повірити в любов і цілком довіритися Божій любові до нас. Тому що в цьому полягає пізнання Бога. Бога неможливо пізнати повністю при виключно розумовому підході до віри. Ви знаєте, що ті, хто були книжниками, фарисеями, священники, які щоденно вивчали Боже Слово, коли до них прийшло Слово Боже в власній особі, вони не пізнали Його, відкинули Його, ненавиділи і врешті вбили. Адже Бога вбили фахівці Бога, вчені в Слові, богослови, професори, теологи тих часів. А хто пізнав Бога? Простаки. Ісус зрадів духом. Господи, люблю Тебе, що Ти приховав ці речі від мудреців, а відкрив їх простакам. Так, Батько, якщо це Тобі приємне, відкривати простим людям свою любов. Його можна повністю пізнати лише через любов. Лише через любов. Тому що Він є любов. І тепер надія на те пізнання повинна у нас все більше і більше поглиблюватись. Що хочу ходити з милосердя в милосердя, щораз сильніше розуміючи, як мене люблять. Це суть мого життя тут на землі. Моя смерть буде весіллям бути з Богом цілу вічність. Він запровадить мене до палати короля, де я буду переживати разом з ним у серці зі Святою Трійцею досконалу любов, у досконалій близькості з Отцем і Сином і Святим Духом. Це вже починається тут, на землі. Я сподіваюся, що так буде, тому що Він мені пообіцяв це, якщо я Його люблю. Я пізнаю Його через свою любов до Нього. Пізнаю Його любов тому, що Він перший полюбив мене. Ще до створення світу Він полюбив мене. Для того, щоб я був святий і непорочний перед Ним. З любові Він призначив мене для себе. Це неймовірно. Це все, що я кажу, дорогі. Це, власне, будує та вкорінює чесноту надії в моєму серці. Постійне пізнання, ким Він є для мене і ким я є для Нього. Що Він вірний, незважаючи на мою невірність. Скільки разів я Його підвів, розчарував. Хоча, чи можу я розчарувати Бога? Він же точно знає, яким я є. Я більше себе підвожу та себе розчаровую, тому що я не відповідаю стандартам любові, яку Він мені пропонує. Він є той, хто все розуміє. Він є той, хто в своїй милості постійно бере мене на руки, обіймає, притуляє, бере за щочки і каже: «Я люблю тебе, я все розумію. Я прощаю». Він такий. Вірний, всемогутній і милосердний. Чеснота надії змушує нас жити з повною довірою до Його всемогутності.
Ми починаємо жити молитвою, яка піднімається до рівня не лише благання, але молитва віри, яка полягає на тому, що прошу, а потім вже тільки дякую. Дякую, дякую. Бо саме тоді я найповніше виражаю свою віру. Святий Павло каже нам складати прохання як благання з подякою, благання з подякою. Тоді навіть якщо я не бачу плодів своєї молитви, я вже дякую Богові за це, за вислухану молитву, за відповідь, що те, що Він є, дуже мене кохає. І відповідно до безмежної своєї любові, ніжності, доброти до мене, відповість на мої молитви. І я вже зараз за це дякую. Я не знаю, якою буде відповідь. Я не знаю, як вона проявиться в моєму житті, яким чином вона появиться та появляється в моєму житті, але вже зараз цілковито від серця дякую. Це, власне, робить надія. Такий стиль молитви. Він є тим, хто дає обітницю благодаті, прощення гріхів та вічне спасіння. Ми є занурені в благодать. Іноді нам доводиться просити те, що б нам хотілося хотіти. Те, що ми навіть не просимо, що ми хотіли б хотіти, це теж благодать. Благодать попереджає кожен наш вчинок. Благодать попереджає кожну нашу думку, кожну нашу молитву. Бо Святий Павло каже, що Бог є автором і бажання, і вчинків, згідно з Його волею. І бажання, і вчинків. Тому, щоб мені хотілося хотіти, то я повинен просити про це. І потім я маю просити Його про те, щоб дав мені ласку, благодать діяти, відповідно до того, що я хочу. Я собі думаю про сьогоднішнього героя, першого читання Наамана. Мені подобається переглядати різні уривки зі Святого Письма, можливо, трохи з іншого боку або в іншому ключі, ніж так зазвичай. Екзегетично розглядається. Але я собі думаю, що зрештою він був великим володарем Асирії, могутній воїн, великий воїн, так про нього говорить Святе Письмо. Мав багато переможних битв і війн. Я уявляю, як він повертається з армією солдатів після кожної битви, на колісниці. Пам'ятаєте, як то було в давні часи, коли великі воїни поверталися з війн. Вони їхали на своїх колісницях, головною вулицею міста, сотні тисячі людей, які вітали воїнів, і Нааман, який на колісниці з гордо піднятими грудьми озирається і купається, і занурюється в цьому вітанні і славі великого воїна. У чому він, Нааман, бачив свою велич, почуття цінності, що давало йому відчуття унікальної цінності, те, що він був великим воїном, що було інструментом для випромінювання та демонстрації цього почуття цінності його тіло, сильний, потужний, мускулистий, навчений до боротьби, яким захоплюються чоловіки та жінки. Коли б я сьогодні поставив вам запитання, що є для тебе особистою основою почуття цінності? Коли маєш відчуття власної цінності та цінності в очах інших людей, будь то гроші, ваша робота, чи ваш дім, дорогі автомобілі, домовленості або відомі люди, яких ти знаєш, з якими товаришуєш, зустрічаєшся, за чашкою чаю чи кави розповідаєш, з ким не спілкувався і з ким не зустрічався. А може це ваші захоплення, інтереси, ваша освіта, кілька мов. А може ваше здоров'я, може це ваша дружина, ваш чоловік, ваші діти. Щось, що є тим, що дає тобі почуття цінності,
wartościowy. І в цьому відчутті бути цінним ви відчуваєте себе в безпеці. Czujesz się bezpiecznie. Czujesz się bezpiecznie. I wyobraź sobie, І уяви, przychodzi що demon приходить демон i uderza і б'є тебе idealnie, ідеально, саме там, dokładnie де ти формуєш свою самооцінку, na czym budujesz swoje poczucie wartości. почуття цінності. I twoje życie, І твоє життя розвалюється в одну мить, jak domek z як дім з картів. Tak uderzył Тож він вдарив Naamana. Наамана. Uderzył w jego Він вдарив його в тіло, które było dla Naamana. яке було всім для Наамана. Jego ciało, Його тіло було для нього всім. co najcenniejsze, Що було найціннішим і що формувало його почуття власної гідності, trąba. вразив його проказою. Straszliwa choroba. Смертельна хвороба, від якої не було ліків. Як захворів, то помирав 100 на 100. Dopiero w XX wieku Ліки від прокази було знайдено лише в 20 столітті. 19 століть люди помирали. straszliwa Страшна хвороба. ciało gnije, Тіло гниє, zaczyna odpaść. починає відвалюватися, починає змінюватися до невпізнання. Straszliwa. Страшна хвороба. Pomyślcie, Подумайте, co się działo що z відбувалося з серцем Наамана, jego świat якого світ z dnia na з кожним днем dzień się руйнувався gruzy. в руїни. Wszystko na Все, на чому він побудував своє почуття цінності, почуття безпеки, legło jak полягло як будиночок з карт. zawsze będzie, Завжди буде так, że що коли kiedy życie cię життя пригнітить тебе, że kiedy коли przyjdą прийдуть okoliczności, обставини, które які zrujnują зруйнують тебе, czasami w jednym momencie, інколи в одну мить, uderzą w to, вони co jest вдарять ciebie по najcenniejsze. найдорожчому, що є для тебе, і заберуть це у тебе. Bóg wyśle Бог пошле тобі ангела anioła na надії. Najczęściej Найчастіше będzie to це буде людина, który przyniesie ci яка принесе тобі Слово Боже, яка принесе swojego serca. тобі подих прямо в його серце, з його серця. Важливо лише те, щоб ти послухав цю людину, яка буде Божим посланцем. Dokładnie tak samo dzieje. Та ж ситуація була і в Наамана. Okazuje się, że Виявляється, na dworze при дворі Наамана є служниця, Бранка який została був porwana wcześniej. викрадений під час однієї з військових експедицій Izraelitka, ізраїльтянка, walczyła z коли воювала з Сирії з Ізраїлем, і ця служниця, ця полонянка, ця рабиня, Ona вона przychodzi приходить до царя Наамана, wodza володаря асирійської армії, і каже так: wodzu «Володарю, Izrael в Ізраїлі jest є хтось, хто може вилікувати тебе від прокази». wyobraź sobie taką Уявіть собі таку ситуацію, że kiedy leżysz що коли ти на дні, все зруйноване, myślisz już tylko думаєш, можливо, лише про самовбивство. przychodzi do ciebie Приходить до тебе хтось і каже: «Я знаю когось, у кого є ліки. znam kogoś Я знаю когось, хто піднесе тебе на ноги. kogoś Я знаю когось, хто перетворить прокляття на благодать». wielki prorok Великий пророк, charyzma харизматик w Izraelu в Ізраїлі potrafi може зцілити проказу. Naaman Нааман od razu відразу pakuje пакує upominki, подарунки, przygotowuje готує цілий караван i rusza і відправляється в далеку країну, щоб досягти цього великого пророка в Ізраїлі. Dla nas jest to bardzo Для нас це дуже важливо, ponieważ тому що Бог pokazuje, показує, що наші że nasz wysiłek, зусилля, trud наша праця jest ważny, важливі для отримання свого чуда, że ten wysiłek що ці i зусилля та участь у пошуку цілителя дуже важливі. jest bardzo ważne. Bóg docenia Бог цінує кожне маленьке зусилля, każde pragnienie кожне бажання dojścia do досягти Zbawiciela, рятівника, цілителя, szczególnie wtedy, особливо kiedy тоді, każdy коли krok, кожен крок, kiedy коли вставання з ліжка zerwanie się, po prostu czy wstanie z łóżka
здається героїчним czynem heroicznym, вчинком. ale on tak Але він так цінує це. to docenia. Так цінує це, що ти того прагнеш, що ти дійсно цього хочеш. I Naaman І Нааман z całą з цілим караваном іде в Ізраїль. I okazuje się, І виходить те, coś, czego чого він зовсім не передбачав. kiedy jest już przed Коли він уже стоїть перед будинком великого харизматичного пророка, okazuje się, że виявляється, що wielki prorok великий харизматичний пророк nie ma najmniejszego не mає навіть zamiaru найменшого wyjść наміру вийти i się z nim і przywitać. привітатися з ним. Cały czas jest w domu, Він весь час вдома. І, звичайно, не через страх заразитися проказою. bo już nie musiał Не biegać треба do було niego, бігти jak до dzieci нього, як до imienina. тітки на іменинах, Wystarczy, та кидатися в że обійми. wyszedł, Досить було б того, щоб musi być вийшов daleko, прокажений, зрозумів би, що треба бути далеко від усіх, хто міг би хоча б вийти, привітатись, поговорити. a Elizeusz А Елисей wysyła. посилає слугу. Znowu Знову widzimy niesamowite ж такими działania ми бачимо дивовижні дії слуг в Святому Письмі. Cudzy mają Слуги мають особливе откровення і особливе світло від Бога. Ми не chcemy być Ми не хочемо бути слугами, ми хочемо бути королями. Chcemy być tymi, Ми хочемо бути тими, хто на троні. My chcemy być tymi, Ми хочемо którzy się бути podzielają. тими, якими захоплюються. Ти не хочеш бути слугою. W Królestwie Bożym Однак у Царстві Божому to cudzy, то слуги є найбільш улюбленими. to cudzy. Саме слуги найближчі до Бога. Jezus mówi, Ісус chcesz каже, być największym хочеш w бути królestwie? найбільшим у царстві, Bądź najmniejszy. тому стань найменшим. Chcesz być Хочеш pierwszym? бути першим, Stań się sługą стань sług. всім слугою. To jest Це zasada królestwa. принцип царства. My czasami Іноді ми думаємо, myślimy, że jesteśmy що ми chrześcijanami, християни, po prostu але просто штовхаємо одне одного, змагаємось, pełni zawiści, сповнені розчарувань, заздрості, щоб бути на висоті, щоб всі захоплювалися нами, żebyśmy byli щоб pełni бути на zaszczytu, висоті, а всі інші, wokół щоб których się з подивом нами захоплювалися, дивлячись на нас. patrząc na nas. Chcemy być chrześcijanami, Ми хочемо бути християнами, zapominając, забуваючи, że chrześcijanie що християн – це той, що служить. Jezus mówi, nie Ісус przyszedłem, каже, я прийшов не для aby mi того, służono, щоб lecz мені aby служили, służyć але я прийшов, щоб i служити złożyć swoje życie. і пожертвувати своїм життям. To jest ideał. Це ідеально. Тому я також Chciałbym też хотів би залишити вам думку, що слуги мають особливе откровення Бога у Святому Письмі. І ті, хто не боїться бути слугами, ті, які хочуть служити, мають велику милість у Бога. Бог відкриває їм свої секрети, свої таємниці. І слуга каже, слуга Єлисея, до великого володаря Наамана, мій пан сказав так, пірни 7 разів у річку Йордан і зцілишся. Для Наамана це вже було задуже. Перше приниження, що пророк навіть не зволив вийти з дому, щоб з ним привітатися, сидів вдома. Друге, що посилає слугу, який каже робити йому абсурдний вчинок. 7 разів зануритися в річку Йордан і вийти з неї. Нааман розізлився. Він сказав, вибачте, але я повертаюся до своєї країни. І тоді знову втручається в ситуацію слуга. Але тим разом слуга Наамана. Він каже, володарю, що з тобою? Ми пройшли таким довгий шлях. Зроби те, про що тебе просить великий пророк. Мої дорогі, це дуже важливий урок для нас. Урок про надію. Оскільки ми маємо таку схильність, вона походить від первородного гріха і від такого екзоцентризму і самовпевненості, що ми можемо розмовляти з Богом і пропонувати Йому вирішення наших проблем таким чином, яким ми вважаємо найкращим. Маєш якусь проблему, якусь неприємність, є темно, болить,
тобі боляче, I mówisz, Boże, а ти кажеш, Боже, proszę Cię o відпусти, uzdrowienie, зціли, ale але найкраще, якби було так, так і так. Wtedy i wtedy. Потім, потім Z reguły і jak потім. najszybciej. Зазвичай якнайшвидше. Tu jest ta Це, власне, є простір, w której де діє działa demon. демон. Demon zniechęcenia, Демон небажання, demon zwątpienia, демон сумніву, demon niewiary, демон невіри, który який bezpośrednio прямо atakuje атакує naszą надію. Kiedy Коли я mi się wydaje, думаю, że Bóg, що Бог повинен так відповісти на це, mi się wydaje, коли że мені tak здається, що Бог повинен так зреагувати, a reaguje zupełnie, але Він реагує зовсім інакше, albo na razie nie, або не реагує в даний момент, tylko że to nie jest kwestia тільки то не є справа в нереагуванні, тому що Бог знаходиться в безперервному зараз. Він весь час діє, весь час. nie widzę tego Я не бачу, що Він діє, але Він весь час діє. cały czas. Він весь час відповідає. Tylko ja Тільки я зосереджений на собі, na tym, jak на mi тому, się як wydaje, мені że здається, powinien як Бог zadziałać. повинен реагувати, Widzę і я не бачу Його дії. Jego działanie Його дія jest, заснована є на żeby przetestować. перевірці моєї смиренності. Ileż osób Скільки ж людей uprawia tak займаються sport charyzmatyczny. харизматичним видом спорту? Чи не так? Від харизматика до харизматика. Якби тільки зустрітися з цим харизматиком, щоб тільки поклав на мене свої руки. Так само, як на ману, він каже, я думав, що великий пророк вийде, Położy mi rękę покладе руку мені na mojej głowie. на мою голову, Wezwie imienia він Pana прикличе ім'я Господа Саваота і проказа зникне. Naaman mówi, no tak. Нааман каже, так я собі думав, що так це виглядатиме. A ten cham А цей хам навіть не вийшов з дому, щоб привітатися. Як він до мене поставився? Це є Божий чоловік? Це кусок хама, а не Божого чоловіка. Він взагалі знає Бога. Поводячись так, відразу виникають дуже деструктивні нервові реакції. Це набагато глибший урок, чи не так? Урок також покори Наамана. Не просто хвороба, яка руйнує його почуття величі, цінності та безпеки, але також ця гордість, яка плекалась в його житті протягом багатьох років. Гордість, яка розпирається гордістю. І для того, щоб зустріти Бога, потрібно було сильно упокоритися. І ці дві покори, які Нааман отримує перед виздоровленням, є необхідними. Чоловік повинен упокоритися максимально. Я бачу це багато разів. Наприклад, люди, які перебувають у різних залежностях. Люди, які весь час говорять, що Бог їм ні до чого не потрібен, що у них все добре. Взагалі, папа Франциск гарно каже, що надія не стосується ситих людей, тобто тих, які мають все і нічого не потребують, зокрема Бога. Це люди, яким не потрібна надія. І вони можуть жити безнадійно. І дуже часто, поки когось не спіткає велика біда, яка сильно заболить, не упокоряться, розчавлений у своїй гордині своїм повчаннями. Наприклад, не попросить «Боже, допоможи, порятуй», допоки все якось є. Допоки є хтось, хто мене, пияка, п'яного, заведе додому, дасть їсти, помиє, дасть ліжко, щоб я пішов спати. Якось все йде. Хтось дає мені комфорт жити в залежності. Тоді я ніколи не вийду з цієї залежності. Допоки хтось не створює мені комфорт життя в гріху чи в тяжкому гріху, ніколи не візьму за радикальну роботу, щоб відмовитися від цього гріха, відвернутися від нього. Пам'ятайте, дорогі, що для залежного у нас різні є залежності. Єдиним стражданням,
яке може вплинути на його життєве рішення, це його власні страждання. І потрібно довести до виходу із зони комфорту залежного, щоб він відчув максимальний дискомфорт. І лише тоді прийняв рішення про те, що вже досить того гріховного смирення. Я не зможу це зробити. Мені потрібна допомога. І вперше з цієї глибини смирення він може закликати «Боже, спаси». І не порахувати вже, правда, свідчень, в яких я чую, де все сталося чудовим чином. Коли хтось настільки впокорився, що нарешті може сказати «Тільки Ти, Боже, можеш мене врятувати. Я більше не маю ілюзій щодо своїх сил і можливостей. Тільки Ти, Боже, можеш це зробити». Тому ці уроки перед оздоровленням Наамана – це упокорення, занурення в річці Йордані перед усіма, чи не так? І всі дивляться, вийде чисте чи не вийде. Рахують раз. Можливо, вони всі кричали 2, 3, 4, 5. Я не знаю. Але розумієте, для нього це було упокоренням. І тільки на 7-й раз, коли він вийшов із води, він побачив, що тіло його було чисте, як тіло дитини. Жодного сліду прокази. Є так, дорогі, що Бог посилає своїх слуг, щоб вони могли відкривати нам світло надії. І вони часто є шляхом до дива, якщо ми слухатимо самого Бога через них. І це не є так, що я маю слідкувати за всіма харизматами світу. Коли найбільший харизматик, той, хто створив харизматику, є тут, у скрині, в табернакумі. А його слуга є в сповідальні, в трибуналі справедливості. Цілитель знаходиться в скрині, а на відстані руки в сповідальні є його слуга. І коли ми маємо його тіло і кров, і ми маємо Господа, панів і царя царів, який вірний мені, всемогутній і милосердний, за кілька хвилин я прийму його до мого серця, і я приходжу до слуги, який є у сповідальні, і з глибини смирення я кажу, я не можу впоратися, вибач, я згрішив, я зізнаюся, я шкодую про це. Це є той простір, де розквітає диво. Часом є так, я ще раз повернуся до цього, тому що для мене це надзвичайно важлива ідея самозцілення, на власне зцілення від зла. Іноді в своїй гордості ми шукаємо якісь чарівні рішення, тому що інші розчарували нас. І, наприклад, приходить хтось такий і каже, «Отче, чи існує якась молитва за мою проблему? Тому що я вже все зробила. Все». Я кажу, то промов ще одну частину Святої Вервиці в цьому намірі. «Отче, я весь час молюся на Вервиці. Без перестанку молюся на Вервиці. То результатів не дає. Справа не в тому, що це має вам щось дати. Йдеться про те, чи ти слухаєшся Божого слуги. Хоча тобі здається безглуздо молитися ще одну частину розарію. І так ти щодня говориш 3 частини, наприклад, щоб щось змінилося. Справа не в тривалості ваших молитов, бо Бог може клацнути пальцем і в одну мить станеться прорив. В одну мить. Але Він любить творити чудеса через послух слугам Божим. Я бачу це дуже сильно. Дуже.
Скільки людей іноді пишуть до мене: «Отче, я знайшов отця в своїй парафії, але не знала, що він такий мудрий духовний священник. Аж коли я почала з ним розмовляти, коли почав у нього сповідатися, коли я почав довіряти йому свої проблеми, тоді я відкрила для себе неймовірну мудрість цього священника. А до цього здавався мені якийсь таким звичайний, дивний. Але тільки тоді, коли побачила в ньому слугу Божого посланця, який не повинен блищати ерудицією, розумом і мати ступінь доктора або професора в області теології, щоб бути посланцем Бога, який через нього хоче подарувати тобі чудо. Бог хоче зробити чудо через свого слугу. І він просить лише про одне. Чи не так, щоб була б смиренна? Що каже учень? З Божого наміру я вірю, що ти цього хочеш. Тому роблю це. Чи має це сенс для мене, чи не має сенс для мене, це взагалі не має сенсу. Я просто роблю це, бо слуга Божий мене про це просить. Пам'ятаю, чоловік, який подзвонив мені, обов'язково хотів домовитися про молитву, визволення і сповідь цього життя. А я питаю: слухай, а чи ти сповідаєшся? Взагалі, чи ти сповідаєшся? Каже: отче, я щодня сповідаюсь. Яка є проблема? Він каже: моя головна проблема в тому, що я ходжу до повій. Маю дружину, маю дітей, але я не можу сказати ні. Ходжу до повій. Мені потрібне звільнення. Я кажу: а чи ти маєш постійного сповідника? Він каже: так. Але іноді, коли він це зробить, то йде до іншого. Як постійний, то постійний. Прийми цей сором, приниження, що знову ти це зробив, як частину покути. Кажу: я не переконаний, що тобі потрібна для визволення загальна свята сповідь і якісь особливі молитви. Але я переконаний, що ти повірив в ту простоту слів і простоту відпущення гріхів вашим постійним сповідником, який, може, знову нічого тобі іншого не скаже, як минулого тижня, 2 тижні тому чи 3 тижні тому. Але я знаю, що Бог чекає там з благодаттю зцілення для тебе. Десь у серці я був в цьому дуже переконаний. І уявіть собі, через кілька місяців він мені подзвонив і каже: отче, я повністю звільнився. Вже 3 місяці все відійшло. Відчуваю себе новородженим. Чисте серце, чистий погляд, як невинна дитина. Все пропало. І я точно знаю, коли це сталося. Коли я знову пішов, була середа, до сповіді святої о 7 ранку на службі Божій. 3 любі бабусі, там ще 2 сплять на лавці, а я стану на коліна сповідальниці до мого постійного сповідальника. І я ще раз кажу, що я це зробив. І він мені знову каже: прошу покаятися і прошу помолитися таку молитву. Вкотре мені то отче сказав, я не знаю вже скільки разів. І коли він прощає мене, я відчуваю, що починаю трястися. І щось виривається з мене, щось жахливо чорне і темне. Я встав за сповідальні. Я знав, що я вільний. І я помолився під твій захист, який він мені сказав, може, 1000 раз, як покаяння таїнства сповіді. І саме це під твоїм захистом доповнило моє зцілення і звільнення. І вже не повернулося. Ми маємо зв'язок, постійно не повернулося. Розумієте? Смирення слузі. Ми шукаємо якихось ефектних і неординарних людей в харизматах, дарах, чудесах. Ні. Той, хто звершує чудеса, є тут. І дивиться зараз на тебе.
Потім Він нагодує тебе своїм тілом та своєю кров'ю. І Він прийде жити в тобі, як вірний Бог, всемогутній і милосердний. І тільки від тебе залежить, чи не так, наскільки в простоті любові ти приймеш Його в своє серце і дозволиш, щоб Він жив там, і відродив надію, що всі обітниці, що Він дав тобі з любові до тебе, Він виконає. Не знаю коли, не знаю як, за яких обставин, але знаю, що виконає. Амінь.